Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти новину, що Харківська школа архітектури, якщо ви знаєте, вона переїхала до Львова і зараз розпочинає набір в свої групи. І від себе хочу дійсно порекомендувати, тому що вона, по-перше, під керівництвом дуже крутого архітектора Олега Дростова та його команди відбувається. І це дійсно навчання, я б сказав, нового рівня для України. Це навчання дійсно з запозиченою системою світового рівня і ставлення до задач, ставлення до подачі та захисту себе, до праці з матеріалами, на пружність, на як вони працюють між собою. Це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що майбутні архітектори – це майбутнє України. І дійсно було б класно, якщо б ви придивилися і принципи навчання, і місію навчання в Харківській школі архітектора, яка зараз дійсно базується у Львові і відпочинає свою роботу. І я б рекомендував передивитись, і ви знаєте, що дійсно навчання залежить від студентів першочергово, але зараз мотивації вистачає на всіх на багато років вперед. Тому задумайтесь над вашим майбутнім і над майбутнім тієї держави, в якої ви живете і якою ви будуєте.